Не встиг Харків оговтатися від нічної масованої ворожої атаки. Як зараз мер столиці повідомляє про те, що у Харкові вибухи. Тому, будь ласка, будьте обережними і спрямуйте йдіть до укриття, як тільки чуєте сигнали повітряної тривоги. Харків дійсно оговтується від чергового масованого нічного удару. Сьогодні вночі через атаку шахедів у місті загинуло 4 людей. Ще 12 постраждали, 3 з них у важкому стані. Загалом по території області ворог застосував щонайменше 15 безпілотників, частину з них збили сили ППО. Внаслідок ворожих ударів пошкоджень зазнали житлові будинки мирних громадян. На місцях прильотів виникли пожежі. Рятувальники, які прибули за викликом на одну із адрес, зазнали повторного удару безпілотниками. 2 з них від отриманих поранень загинули на місці. Ще 1 помер у лікарні. Ну і на уламках одного із дронів, якими вночі окупанти атакували Харків, вони написали «За Крокус Сіті Холл». Увесь цинізм у цих кадрах. Где-то в час 10, час 15 прилетел шахед, по частному сектору ударил. Все, взрывной волной аж дом затрусило. И потом где-то минут, по-моему, 10-15, не больше. Все, выглянул в окно, и летит, шахед и, попадает в этот дом, в 9-ю квартиру. Там пострадал Горбань Сергей. Он где-то 55-го или 58-го года рождения. Но его скорая помощь отвезла. Его, бетонными плитами привалило. Все. И буквально мы вышли смотреть, как эти пожарные тушат пожар. Буквально там, я знаю, там 10, опять же, где-то считанные минуты. Все, я стоял по центру дороги, наблюдал. И тут летит еще шахед, такой свист. И буквально перед пожарной машиной взрывается этот шахед. Я на землю лег так. Взрывается шахед прямо перед пожаркой. Все, меня ухо оглушило. Все, а 3 ребят погибли. Тільки я починаю вставати, я чую, що він все ближче. І бабах, був приліт шахеду в будівлю до сусіда. Тобто, якщо не до нього, до моїх батьків, то, скоріше за все, я була б одна. Ми ж всі вибіжали, моя мати з відчимом, відчим почав тушити пожар з сусідами, тому що він загорівся. Мати почала шукати кішок, я вийшла на вулицю, щоб зрозуміти, що взагалі відбувається. І приїхали пожарні, ми їх викликали у перші минути, тобто я викликала пожарних. І тільки вони десь приблизно в час 30, час 40, вони говорять, що зараз буде ще приліт. Ми починаємося всі прятатись, мої батьки у квартирі шукають кішку. І приліт, та ж будівля, цей же дом, але в рятувальників. Загибло, я знаю, 3 рятувальників, я дуже їм вдячна за те, що вони приїхали. Я дуже виражаю велике сожаління сім'ям, які погибли люди. Вони дуже відважні, що приїхали до нас. Це велике, герої, будемо так казати. Потім був ще один, нас сказали, що лягайте, але він був десь далеко. Росія – це країна-агресор, терорист. Тобто цивільний дім, де нікого ніколи немає, ні військових, нічого. Тут живуть сім'ї, яких я знаю 22 роки, мої сусіди, моя подруга. І тут, який це об'єкт? Де виготовляються, не знаю, якісь, щоб на них нападати. Ні, тут живуть цивільні люди. Найбільш важкий фактор був той, що попередньо наші колеги, які виїхали на гасіння пожежі, були в них влучання, вже загинуло 3 людини. Ми проводили роботи між переривами повітряної тривоги. Тому проблема була саме в цьому, тому що ми не могли проводити роботи по деблокуванню людини під час повітряної тривоги, тому що була загроза повторного обстрілу. Логінов Владислав, Байдалінов Сергій, Матюшенко Володимир – це харківські рятувальники, яких сьогодні цинічно вбила Росія.
прицільно, повторним ударом, коли вони рятували людей. Не будучи комбатантами, рятувальники були атаковані ворожими безпілотниками. Росія й далі продовжує ігнорувати норми міжнародного права. Владиславу навіки буде 52, Сергію 32, а Володимиру 41. Вічна слава та шана нашим героям. Ну і, до речі, під час нічного обстрілу Харкова загинув вогнеборець, як я вже сказала, Владислав Логінов, а його син Володимир, він також пожежник. І саме тієї ночі він працював поряд із іншим об'єктом. І коли він почув вибухи, він зрозумів, що прилетіло саме туди, де працює його батько. І ось у МВС опублікували кадри того, як він дізнався, що загинув його батько-рятувальник. Тому дійсно Росія – країна-терорист. І ось це, що ми зараз бачимо на відео, варто показувати всьому світові, що, можливо, хтось ще збирається розмовляти з ними, домовлятися і тому подібне. Нехай розуміють, що росіяни не дотримуються жодних міжнародних правил та норм. Вони вбивають як цивільних, мирних, так і рятувальників, які рятують, зокрема, цих людей, ну і, звісно, наших військових. Крім того, росіяни продовжують руйнувати енергетичну інфраструктуру України. Протягом доби окупанти атакували енергетичні об'єкти у Харківській, Дніпропетровській областях, повідомляє Міненерго. У Харківській області через нічну атаку дронами пошкоджено обладнання, виникло займання, яке було ліквідовано силами ДСНС. У Дніпропетровській області ворог обстріляв одну із сонячних електростанцій. Внаслідок атаки пошкоджено обладнання підприємства. Виникла пожежа, одна людина постраждала. У Харкові під час ліквідації наслідків нічного обстрілу постраждав і співробітник ТОВ «Газорозподільні мережі України», а у Сумській області працівник цього ж підприємства загинув внаслідок російського бомбардування. Ну і напередодні у ДТЕК показали ось ці жахливі кадри, як зараз виглядає одна з теплоелектростанцій після масштабних атак ворога. Після цих атак, які Росія здійснила 22 та 29 березня, компанія втратила 80% своїх генеруючих потужностей. 5 з 6 ТЕС серйозно пошкоджено. Ситуація надзвичайно важка.